Доброго ранку, шановні глядачі. Розпочинаємо черговий щоденний брифінг Міністерства охорони здоров'я. Вже традиційно спікером сьогодні буде міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Я нагадую, що у вас є можливість поставити свої запитання до усіх спікерів, які виступають на цій панелі, через Google форму, яка знаходиться на сайті Міністерства охорони здоров'я в рубриці «Анонси». А зараз, Максим Володимирович, прошу вас до слова. Доброго ранку, шановні українці. За минулу добу захворіло 823 особи. З них 53 дитини, а також 53 медпрацівника. Було госпіталізовано 215 осіб. Зафіксовано 22 летальних випадки. При цьому одужало 221 пацієнт. Загалом за весь час пандемії захворіло 48 500 людей. З них 3509 дітей, а також 6990 медпрацівників. При цьому загалом одужало 21376 осіб, а летальних випадків 1249. За попередню добу загалом було здійснено 13957 тестів. Із них 9934 дослідження методом ПЛР, а також 4023 дослідження методом ІФА. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість зареєстрованих випадків на коронавірусну хворобу зареєстрована у Львівській області – 138, Закарпатській області – 107, Донецькій області – 81. Шановні українці, ви бачите, що в нас не знижується кількість захворюваних. Кожного дня ми фіксуємо більше 800-900 захворювань на коронавірусну хворобу. І що ще дуже важливо, що ми велика кількість людей, яких госпіталізують, яким потрібна допомога саме в умовах стаціонару. А це пацієнти, які мають тяжкий перебіг хвороби. Тому це викликає нас велике занепокоєння, і ми бачимо, що якщо подивитися в динаміці за останній місяць, ця кількість людей, які госпіталізуються, кількість людей, яких ми діагностуємо пневмонію, вона продовжує зростати. Тому дуже важливо, щоб ви дотримувалися рекомендацій Міністерства охорони здоров'я. Ще раз наголошую, що це дуже просто. Заходите в будь-яке приміщення, одягайте, будь ласка, маску. Якщо ви десь знаходитесь, завжди дотримуйтесь соціальної дистанції. Вона складає всього 1,5 метра. Це небагато і дуже легко цей процес контролювати. І користуйтесь антисептиками. Це все знижує ризик інфікування коронавірусною хворобою. І як слідство буде берегти ваше здоров'я, ви не будете себе наражати на небезпеку свою та своїх близьких. А зараз я хотів би поділитися іншою дуже приємною новиною. В п'ятницю в Львові була зроблена трансплантація серця. Вона була зроблена нашим провідним кардіохірургом, одним із найкращих фахівців в Європі, Борисом Тодуровим, який терміново тоді виїхав до Львова і зробив цю трансплантацію. Донором став 58-річний львів'янин, який отримав травми, які несумісні з життям. Я дуже вдячний близьким та цього львів'янина, який став донором, що вони дали згоду на відповідно, щоб він став донором. Було врятоване життя чоловіка з міста Коростень, який потребував, якому дуже необхідна була ця пересадка серця. Також була зроблена трансплантація ще двом людям, трансплантація нирок, які теж дуже цього потребували. Людина, чоловік, якому зробили пересадку серця, вчора вже гентокрилом був доставлений до Києва, до Інституту серця. І це
Це дуже приємна новина. Я хочу наголосити, ще раз хочу подякувати і Борису Михайловичу, і хочу сказати, що я пишаюсь нашими лікарями, пишаюсь нашими медичними працівниками, які в тому числі і в даному випадку приймали участь в цій трансплантації. Я пишаюся нашими медичними працівниками, які кожного дня рятують життя нашим українцям. І ще раз хочу наголосити, що це і є реальне реформування медицини. Реформування медицини, коли в нас в країні саме в такий спосіб, високотехнологічний спосіб, робиться рятування життя. Коли ми поступово почнемо переходити від того, що трансплантації, навіть від думки, що трансплантації, такі важкі операції, можливо робити тільки за кордоном. Повірте, в нас одні з найкращих лікарів, одні з найкращих медичних працівників. Їм просто треба створити умови. Саме над цим і працює Міністерство охорони здоров'я. І ми будемо і далі максимально швидко рухатися саме таким шляхом. Саме так ми бачимо реформовану медицину. Коли не треба їхати за кордон, коли всю медичну допомогу, в тому числі і високоспеціалізовану медичну допомогу, можливо створити, можливо робити і надавати виключно в Україні. Ви знаєте, що в нас в Міністерстві охорони здоров'я був створений відповідний підрозділ з трансплантації, який опікується виключно питаннями трансплантації. Нам дуже багато треба чого зробити, в тому числі і в нормативному плані. Велика кількість документів, які ми робимо. Нам треба створити реєстр всіх пацієнтів, людей, які потребують трансплантації тих чи інших органів. Але я вірю, що ми здатні це зробити, ми це зробимо. Це не буде за день, за тиждень або за місяць. Но той термін, відкрию вам такий секрет, який я поставив перед командою Міністерства охорони здоров'я, щоб ми за рік вже дуже далеко просунулися, а за 2 роки ці трансплантації робилися вже в багатьох містах. І кількість людей, яких виїжджає за кордон, заради збереження свого життя, тому що пересадка їм життєво необхідна, щоб вони її робили саме в Україні. Дякую. Дякую вам за інформацію. На цьому брифінг завершено.